Всім привіт! Сьогодні подивимось КРАЗ-258Б1. Радянський сідловий тягач, який серійно випускав Кременчуцький автомобільний завод. КРАЗ-258 почали випускати на початку 60-х років для заміни тягачу КРАЗ-221Б. В середині 70-х він був покращений гальмівною системою новою. Повна маса тягача 22 тонни. В відповідності до виробничих планів заводу, випуск мав завершитися в 1988 році, однак останні машини вийшли в 1989 році. У нас моделька від виробника «Наш Автопром». Ось така. Давайте подивимось ближче, спереду. Ці фари йдуть окремими детальками. Дзеркала бокового огляду, щітки лобового скла, знак автопоїзду на кабіні, окремі детальки. Значок КРАЗ на капоті також окрема деталька. Тут звуковий сигнал. Щеплений вогнегасник, окремі детальки. Так, дверна ручка і ручка на кабіні для того, щоб сісти в кабіну, вилетіти разом з кабіною. Кабіна металева. Все решта пластмасова і рама металева. Ззаду за кабіною два запасні колеса. Тут на підніжці каністри, імітація каністри. Давайте знизу глянемо. Гарно зроблений знизу. Пророблені всі деталі, видно задні мости, редуктор, карданні вали, які йдуть до мостів. Імітація двигуна знизу. Передня балка, ресори, задні ресори, повітряні камери гальмівні видно. Глушник розфарбований срібним кольором. Є написи знизу на баках КРАЗ-258Б1. І роки випуску 1987-93 тут написано. А я знаю, що інформація, що в 89-му останні машини вийшли. Так що не знати, як правильно хтось може знає, то будь ласка, напишіть знизу мені в коментарях. Тут масштаб пише 1,43 наш автопром. Давайте ззаду глянемо. Задні стопи зроблені разом з рамою, пластмасою, розфарбовані просто. Сідло рухоме. Тут воно рухається. Ось так досить гарно зроблений. Гарний КРАЗ. Я планую зібрати всю лінійку їх КРАЗів, не знаю, як мені це вийде, це просто таке бажання в мене. Я також до нього планую докупити напівпричіп так само. А як куплю, то тоді зроблю відео огляд. Давайте подивимось ближче на нього. Thank you.
Дякую за увагу. До нових зустрічей.